соборності України – це свято, яке нагадує нам, що Україна неподільна. Що немає окремої Східної та Західної України. У нас єдина держава і ми – єдиний народ. Успіх побудови демократичної і міцної держави ґрунтується на наших спільних зусиллях. На дотриманні принципів незалежності. На усвідомлення власної відповідальності. За майбутнє усього українського народу. Ви повинні бути гідними місії, покладеної на нас долею. Мусимо підтримувати і продовжувати героїчні досягнення наших предків. Оправдати сподівання і стати гордістю для наших нащадків. Нехай же наша державницька діяльність позначається світлими справами, спрямованими на розвиток і зміцнення батьківщини, на добробут і розвиток духовності народу. Щиро бажаємо всім міцного здоров'я. Спадку і звагу до людини. Сил та натхнення. Миру. Успіхів та нових досягнень. На благо рідної України. Хай розум, воля і любов до рідного краю згуртують нас для здійснення високої мети. Процвітання соборної, незалежної, демократичної, могутньої України. Надійної запоруки добробуту, щасливого життя її народу.